Польща зробила перший крок, щоб відмовитися від вугілля. Уряд підписав угоду з профспілками, за якою остання в країні шахта припинить роботу в 2049 році. Як Польща і Європа йдуть до безвугільного майбутнього і чи готова до нього Україна? Про це Анна Філь. Анджей – один із перших жителів польського міста Скавіна, який замінив старий вугільний котел на сонячні панелі. Про свій вибір майже не шкодує. Раніше я лопатою закидав вугілля в котел по 6 тонн на місяць, а потім вичищав попіл. А тепер мені нема що робити, окрім як пити пиво і відрощувати живіт. Чимало сусідів теж наслідували приклад Анджія. Тим, хто встановлює вдома фотоелектричні системи, міська влада пропонує фінансову підтримку. З огляду на мій вік, я всіх переваг уже не відчую, але я хочу, щоб мої діти та онуки дихали чистим повітрям. Не знаю, коли це стане реальністю, але нині все так швидко змінюється. За останні 5 років обсяги виробленої в Польщі сонячної енергії зросли вп'ятеро, здебільшого завдяки сонячним батареям на дахах будинків. Торік Польща стала одним із лідерів у Європі за зростанням сектору сонячної енергії, виробленої за допомогою панелей. Сьогодні всі знають, що це єдиний шлях уникнути космічних платіжок за електрику. Однак і досі Польща – один з найбільших у Європі забруднювачів повітря. Левову частку потреб в енергії країни покриває вугілля. У холодні пори року це помітно неозброєним оком, коли смог затягує місто. Від брудного палива польський уряд планує відмовитися. Останню тонну вугілля мають підняти з надр у 2049 році. Протягом наступних 20 років ми створимо енергетичну систему з нульовим рівнем викидів. Завдяки цьому частка вугільної промисловості знизиться із 70% до 11% вже до 2040 року. 18 країн ЄС так само мають намір припинити споживання і видобуток вугілля. І того ж вимагають від тих, хто хоче приєднатися до Євросоюзу. Приміром, розпрощатися з вугільними шахтами нещодавно вирішила й Боснія, яка хоче приєднатися до ЄС. Уряд обіцяє забезпечити шахтарів новою роботою, але вони все одно виходять на страйки. Увесь наш регіон фінансово залежить від шахти. Якщо вона припинить роботу, люди залишаться без копійки в кишені. В Україні розмови про закриття вугільних шахт теж точаться не перший рік. Та поки жодних рішень немає. Є лише концепція зеленого переходу. У ній зазначено, країна готова буде відмовитися від споживання вугілля до 2050 року. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер».